Скрипаль на даху. Усі ми намагаємось проспівати просту чисту мелодію, не звернути при цьому шию. Зовсім не просте діло. Як би був я Ротшильд, я біді-біді-біді-біді-біді-біді-біді там. Кожен день би я відпочивав, якщо б купу грошей мав. Ех, я би не трудився, я біді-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 
ніби в немов в останній раз. Я б збудував маєток біля синагоги у центрі нашого села, щоб здивуватися натівка змогла. Одними сходами я б вгору піднімався, іншими вели в підвал, а треті простягалися б до хмар. Мій двір заповнили птахи і лиш ті, що можна людям їжу брати, та стільки, що їх не перерахувати. І весь цей гвалт, га-га-га, кря-кря-кря, кухареку, для всіх був би дуже вірний знак, що тут живе вже точно не бідньок. І всі мужі общині тут до мене є причина, як народ до Соломона розсудити по закону, що робити ревете, як нам бути мудритеве, себто мудрий ревете, то є я. Ай, я да ді да да, я рі да да, я рі да да да. Може ні, багач правий і навіть у брехні. Отже, будь я Ротшильд, і я біді-біді-біді-біді-біді-біді-біді-бідав. Я б собі нічим не відмовляв, якби купу грошей мав. Я же просто тев'є, і я же ді-біді-біді-біді-біді-біді-бідав. О, мій Боже, ти створив людей, установив навіки хід речей. Та чому ж про мене ти забув? Що би я багатий?